Таню, тобі поїсти треба. Треба щось робити. Треба їхати його шукати. Куди їхати? Я розмовляв з Петровичем. Його нема ніде. Ні в ментівках, ні в лікарнях, ні в моргах, слава Богу. Вернеться. Господи, тільки б з ним нічого не сталося. Нічого з ним не станеться. Це перший раз чи що? Чого його телефон недоступний? Розрядився. А може? Не може, Таню. Зараз тобі треба заспокоїтися. Розбалувало його зовсім. Тому й нерви нам мотає. Явився. Синочку, господи, живий. Ти цілий? Ти де був? Ти в порядку? Все нормально. В тебе совість є? Доброго ранку. Доброго ранку. А чого не спите? Дійсно, чому ми не спимо? 5 година ранку, а ми не спимо. Ти де був? Неважливо. Йому неважливо, розумієш? Йому плювати, на всіх плювати. Альова, ти чому не подзвонив? Мобілка сіла. Чому ти нас не попередив? Ми ж хвилюємось. Ми тебе шукали, ти що, не розумієш? Нащо? Я дорослий. Дорослий? Чуєш, дорослий? Розумник. Іди тоді працюй, квартиру сам собі винаймай. Дорослий, жерти сам собі готуй, давай! Міша. Добре. Що добре? Що добре? Знайду роботу, зніму квартиру. Як скажете? Тато не те мав на увазі. Він мав на увазі, що ми за тебе хвилюємо, словенятко. Не називайте мене так. Ви нічого про мене не знаєте. Ви обоє. Добрий день. Добрий день. Сергію Ігоровичу, уже всі зібрались. Чекають вас у переговорній. Передайте, що буду через 5 хвилин. А кореспонденція вже на столі у вас. Угу. Вам куди? До міста підтинеш. Скільки? Не ображу. Сідайте. Може, треба було ще спробувати самим. Я не знаю, Таню. Міша, ми 5 років з тобою пробували. Скільки аналізів цих здавали. Процедури ці жахливі. Ти чудово пам'ятаєш, коли ми останнього разу з лікарем говорили, він чітко сказав, що ти... Це ти, Таню. Це ти схиблена на дитині. Це ти мене тягала до цих лікарів. Потім до шарлатанів. Потім травки цій... Смердючі. Якби я не погодився на усиновлення, ти б мене доконала цими травками. Он як? Значить, ти просто згодився? Ну а як? Ти ж мені вибору не залишила. І треба було найголовніше вибрати найбільш некеровано. Міша, Льова хороший хлопчик. Він прекрасний син. Просто зараз у нього пубертат. Вони всі в цьому віці складні. Всі? Всі. Тобі нагадати, як він на 8 березня 40 коробок мімози купив? Украв гроші, які ми з тобою на відпустку відкладали. Він не вкрав. Він позичив.
Ага. Просто хотів собі заробити на новий комп'ютер. Де він зараз? Де він ночами лазить? Може, він до криміналу докотився? Мішо, припини. Ти хотіла сказати не каркай, так? Ми більше не контролюємо ситуацію. Ми не справляємось. Я тобі завжди казав, чужі гени. Тут усе, що завгодно, може вилізти. Ось, вилізло. Ти серйозно? Абсолютно. Хто його батьки? Може, вони злочинці якісь? Якщо він у 15 років таке творить, що далі буде? Він мій син. Він твій син. На папірці. Таню, ти? Таню, ти куди? Добрий день. Добрий день. Добрий день. Ви з якого питання? Що? А, з головного. Мені в депозитарі. У нас електронна черга. Візьміть талончик. Де? Там. Угу. І що? Як тут вибрати? Кнопок нема. Чого чекаємо, дівчина? Мені в депозитний треба. Ось, тисни сюди. Приватні особи. Депозитарій. Угу. Ось номер вашої черги. Дякую. Готівка чи картка? Картка. Нічого собі. Це ти так оплатила? Так. Спасибі, оплата прийшла. Угу, дякую. А покажи мені. Ага, може ще пін-код від кредитки показати? Сучка. Мимра. Номер Е26. Підійдіть до третього вікна. Угу. Добрий день. Ну, здрастуйте, мамині помічники. Тепер з цього виродка ми витягнемо все. До останньої резинки в трусах. Привіт. Привіт. День такий хороший. Угу. А ти сама чи що? Що там у нас сьогодні? Як завжди, під зав'язку. Лід, ну я ж просила. Це що, знову сьогодні без обіду? Ну що я можу? Всі хочуть собі красиві, здорові зуби від гарного спеціаліста. Не виганяти ж мені їх. А ти поговори з начальством. Може, тобі премію випишуть? Угу. Яку я витрачу на лікування гастриту. Про гастрит я нічого не можу сказати. А от зуби тобі точно вилікують безплатно, Міша. До речі, де він? Посварились. Скоро буде. Серйозно чи не дуже? Та Льова вичудив. Пропав кудись на всю ніч. Явився тільки під ранок. Мабуть, Мішка дуріє просто. Ну, перехідний вік у малого. Міша міг би це розуміти. Якийсь підхід до нього шукати, а не скандалити. Сама розумієш, чужа кров, чужа дитина. Ліда, Лев – мій син. Причому тут кров? Ми його ростимо, ми його любимо. Льова – наш син. І все, і крапка. Ну все, не переживай, так помиритись. А знаєш що? Приїжджайте до мене на дачу завтра. Мені здається, вам треба змінити обстановку, розвіятись. А там усе якось владнається. Дуже сумніваюсь. Треба спробувати. А я такий стіл накрию, пальчики оближеш.
Ну, добре. Я подумаю. Всі кістки мені перемила? Взагалі міг би мені подякувати. Мені здається, вдалося її заспокоїти. Спасибі. Тобі каву зробити? Роби. І взагалі, якщо раптом збираєшся дітей заводити, тисячу разів подумай. А я ще поки не вирішила, чи хочу. Ну, правильно. Навіщо тобі це треба? Молода, красива. Встигнеш ще. Спасибі за пораду. Спасибі за каву. Гарного дня. І тобі. Привіт, зробиш мені каву? Я тобі не бариста. Сам зробиш. Щипці? Не ці, контурні. Наступного разу чіткіше ставте завдання, Михайло Володимировичу. Матиму на увазі, Тетяна Сергіївна. Лідок, я тут у такому дивовижному додатку зареєструвалась. Дивись. Глянь, отут фотографія, отут анкетка, а далі диво. Опа, подобається. Опа. Відмовити. Прямо як я на м'ясному ринку собі вирізку вибираю. Яка ти приземлена, Лідко. Та це ж диво. Весь світ біля наших ніг. Поглянь, скільки кандидатур за короткий час. Це все для нас, для молодих, працьовитих, зайнятих. Зараз я тебе зареєструю. Ні, спасибі, не треба. Я на дієті. А особисте життя своє ти плануєш? Чи теж на дієті? Галь, знаєш що? Відчепись. Мені вже подобається один мужчина, і він не віртуальний. Ану-ану. Розкажи Галушці про це більше. Спілкуємося ми по-дружньому. Він, як на жінку, поки що на мене увагу не звертає. А ти? Жду. Лідо, хочеш бути щасливою? Будь. Підійди до нього і відкрийся. Та ну тебе. Ну тоді страждай. Добрий день. Ви щось хотіли? Так, номер шикарний. Є у тебе такий? Вам, мабуть, підійде президентський люкс. Звідти відкривається приголомшливий краєвид. Так, скоро мені багато чого підійде. Поки не зганяйся, щось простіше. Як скажете, просто люкс? Супер. Дозвольте звернути вашу увагу. У нашому готелі є прекрасний спа-центр і салон краси. Це ти на мій зовнішній вигляд натякаєш? Ну що ви, просто інформую про можливості. Хочу, щоб ваше перебування у нас було максимально приємне. Угу. Будь ласка, ваш номер 507. ВВ, 4-й загін. Кошмар проснувся? Так, типу того. Ви надто напружені. Я можу порадити вам комплекс заспокійливих процедур. Пілінг, аромамасаж, шоколадне обгортання. Просто зараз запис, треба буде трошки почекати. Хай чекають ті, у кого є час. А мені тут і зараз, будь добра. Я вже своє відчекала. Кабінка душова. Кошик на власті. Ну, ви не переживайте, ми все виправимо. Це баги, будемо їх ловити. Вас головне по дизайну і функціоналу все влаштовує? Фон сірий. Мене не влаштовує. Я не знаю. Якийсь він... Сірий? Ну, так. Так, ясно. На який міняємо? На голубий. І на ньому букви золоті.
Золотими читати погано буде. Ну, а хто це читати буде? І так все зрозуміло. Унітаз, ракова на душ. Хто не прочитає, той за картинками здогадається. Добре, зробимо. Угу. Так, дивіться, ми перший етап закінчили, треба розрахуватись. А ти, я бачу, шустрий. От все доробити, тоді гроші отримаєте. Ну, ми так не домовлялися. Так. Я аванс заплатив? Заплатив. За швидкість додати обіцяв? Обіцяв. Швидше зробите, швидше отримайте. Це твій девіз має бути, зрозумів, про що я кажу? Добре. І двері зачини за собою. Зверніться в прокуратуру. Та послухайте, будь ласка, я справді поспішаю. Я спізнююся на зустріч з комітетом з усиновлення. Це дуже важливо для мене. Туди не можна запізнюватися. Це не причина вбивати людей. Ну я ж не... До зустрічі в суді. Та що це за день такий сьогодні? Анастасія Леонтівна. Заповніть миримося, ти і я. Хто посвариться, свиня. Якщо будеш битись, я буду кусатись. Міш. Симпатична дівчина. Ми впораємось. Тому вона думає, що їй усе може. Рано чи пізно він виросте. Зрозумів, як ми його любимо. Вгамується. Сумніваюся щось. Ну, тоді сходимо до психолога. До якого психолога, Таню? Ну, кажуть, є один хороший в клініці. Міша. Добрий день, я... Загадай, як ми його побачили перший раз в дитбудинку. Він йшов по коридору. Знаю, такий маленький, худющий. Волосся скуйовджене. Ти до нього підійшов, під сиві кажеш, хлопчику, як тебе звати? А він такий, Левенятко. Не хлопчик, і янгол був. Угу. Він тебе першим признав. Ви у футбол грали, він назвав тебе татом. Пам'ятаєш? А зараз він мене Міша називає, а тебе Таня. А я не ображаюся. І ти не піддивайся на провокації. 11-та година вже. Де він ходить? Я йому щойно дзвонила, він сказав, що скоро буде. Таня, чому ти йому дзвониш, а не він тобі? Мішка, ну будь ласка, не будь злючкою. Все налагодиться. Ну, досить. Іди сюди. Сина? Привіт. Ти голодний? У нас локшина є, а ще відбивні зробили твої улюблені. Хочеш? Ні, дякую, я не голодний. А де ти був? З пацанами в проставку грали. Синку, ми завтра з татом поїдемо на дачу до тіті Ліди. Поїдеш з нами? Ні, не хочу. Ну як? Сам залишишся? Ізі, я ж дорослий. Зрозуміла? Дорослий він. Він дорослий. Криваву Мері. Шановний, а можна скористатися вашим пальцем? Що? Та я не з поліції, просто треба ваш відбиток. Клас, здуріти. Спасибі. Смачно. А що у вас за додаток? Я за геолокацією дивлюся, хто б міг скласти мені компанію. А без локації ніяк? Тобто? Отак. Ти береш мені ще один коктейль, і ми йдемо в мій номер. Як тобі така ідея? Ще один коктейль.
Чого стоїмо? Заходимо, не соромимось. Круто. Ти взагалі ким працюєш? Сьогодні працюєш ти, милий. Тому йди сюди. Міша, ми ж торт забули. Та Бог з ним, Таня. Ну як? В гості з порожніми руками. Негарно. Я зараз вернусь. Повертатись погана прикмета. У дзеркало подивися. Ага. Милий, поможи знайти адресу. Давай. Кажи адресу. Що, просто в телефон? Так. Ярова, 11. Оптимальний маршрут побудований. До точки призначення 4,9 кілометрів. Як ти бував додаток, тепер можеш питати все, що хочеш. Невже все, що хочу? Угу. Яка сьогодні погода? -5 за Цельсієм. Можливий короткочасний сніг. Круто. Приємно чути ваш комплімент. Дура! Дура – вид трав'янистих однорічних рослин, роду сорго, родини злакових. Ага, ти мені ще будеш про квітки розказувати. Все, бувай. А у тебе телефончик не дуже, я бачу. Ну, на новий поки що не заробив. Заробив. Ти ж крутий коханець. Бери. Та ну. А ти як? Нічого, я довго вибирала між кольорами і не змогла визначитись, і взяла собі 2 телефончики. Опа! Ляля яка, правда? Я тобі туди теж додаток встановлю. Але пізніше. Давай. Подобається? Крута. 500 коней. Проїхатись хочеш? Серйозно? Серйозно. Капець. Сідай. Як в школі? Нудьга смертна. А чим взагалі по життю цікавишся? Бізнесом. І що у 15 років можна намутити? Як ви знаєте, що мені 15? Здогадалась. То чим займаєшся? Ну, це я роблю. У комп'ютерах шариш? Ну, організовувати процес умію. Найняв айтішників, замовлення знайшов. Отримую з цього гроші і вкладу в новий проєкт. В який? Кальяну хочу відкрити. Молодець, клас. Так, отут праворуч повертай. Угу. І додай газу. Не шкодуй тачку. Твою мать! Синку, молодець. Ти весь в матір, вогонь, кожен день як останній. Пробачте, я не хотів. Та не переживай за тачку, орендована. Страховка, все таке. Скажу, я за кермом була. У мене скоро будуть гроші, і я попрошу батьків, ми якось компенсуємо. Які батьки? Ти мене чуєш? Я твоя рідна мати. Огірочки, помідорчики мариновані, все з теплиці. Ой, так. Почекайте, голубці. Сядь, не метушися, давай вип'ємо. Ну, поки гарячі. Міш, нащо ти стільки налив? Розтягни, чого ти? А мені нормально. Ну, Лідусь, так, за тебе.
Я не розумію, як ти все встигаєш. І роботи, і дача, і огірочки-помідорчики. Просто часу багато вільного. Ні, руки в тебе золоті. Так, Міша? Пощастить майбутньому чоловіку. Ой. Мене звинуватили у вбивстві того батька, хоча я цього не робила. Мене підставили. І я на 12 років сіла у тюрму. Тебе забрали в дитбудинок. Ти пам'ятаєш? Пам'ятаю тільки, сиджу за столом Станою, вона ставить торт і каже, тепер ти Кравчук Лев Михайлович. Твоє справжнє прізвище – Гаврило. Як ви мене знайшли? Зробили пропозицію директору дитбудинку, від якої він не зміг відмовитись. І що тепер буде? Чого ви від мене хочете? Левеня, я про тебе кожен день думала. Просто дозволь мені бути в твоєму житті. Будь ласка. Между небом и этой землей, ангел мой, некуда деться безнадежно, влюбленное сердце, влюбленное сердце. А ти знаєш, в нашому універі Мішка був найсимпатичнішим хлопцем. Так він і зараз нічого. А Танька взагалі не відлипала від підручників. Я вже думав здатися, але потім подумав, як це? У неї ж найкрасивіші на курсі ноги. Так, Таню, а ти в школу ходила? А тебе в школу викликали? Давайте не будемо. Таню, а чому ти приховуєш від мене? Міш, перестань, вечір такий хороший. А пам'ятаєш, на другому курсі ми співали... Чуєш, Таню, я тебе дещо запитав. Ну розкажу, викликали мене в школу. Сказали, якщо і далі так продовжуватиметься, то в Льова можуть бути проблеми з екзаменами. І він їх не складе. Прекрасно, докотилась. Але це все не точно. Він може перескласти всі контрольні з математики. І багато залежить від річної з алгебри. Таня, ти розумієш, що ти до цього довела? Тому що не треба було мені постійно казати, що не бурчи на Льову, не кричи на нього, він хороший, сам упорається. А що я мала зробити? Відшмагати його треба було, як мене батько шмагав. Так? Так. А нагадай мені, скільки ти з батьком своїм не розмовляєш? Років 15 чи більше? Дитбудинок з нашим шалапутом тільки впорається, по-моєму. Так. А давай його повернемо. А, як собачку. Скажемо, ну пробачте, ми погралися, нам не підійшов. Слухай, Таню, не мили дурниць. Ну, будь ласка, Таню, що ти кажеш? Міша хотів сказати не це, він хотів сказати, що... Що? Що там, коли в будинку школу закінчуєш, пільги є і на освіту, і на квартиру, якщо в чергу стане. Ти розумієш, про що нормальні люди думають? Просто наша Таня вважає, що наш Ейнштейн, він сам в інститут вступить. Розумієш? Все досить. Я піду спати. Добраніч. Добраніч. Фух, напевно, я дарма про Льову сказала. Та ну, Лідо, слухай, це споконвічна історія. Вип'єш? Вип'ю. Найкрутіше місце, кажеш? Ну так, тільки нас не пустять. Сьогодні вхід тільки за запрошеними. Ну, це ми ще побачимо. Доброї ночі. Ваше прізвище? Сиплий ти чи що? Вероніка Васильівна? Привіт. Ти що, перебазувався? Вирішив швейцаром стати? Платять непогано, а роботи іншої нема.
Час зараз такий. Я часто Мирона Матвійовича згадую. А це наш з ним син. Поглянь, як виріс. На батька схожий. Так. Слухай, ми тут вирішили культурно відпочити, пропустиш? А як же? Проходьте. Дякую. Приємного відпочинку. Ти кого це пустив? Це вдова Мирона. Гониш? Я в них 5 років працював. Думаєш, не пізнаю? Сідай сюди. Що питимеш? Сік, напевно. Не жени. Тоді хоч пиво. Яке пиво? Мені не продадуть. Я ж не повнолітній. Я тебе прошу. А можна криваву мері та пиво? А можна побачити паспорт молодого чоловіка? Схожий. Одне лице. Слухай, сфоткай нас. Спасибі. Класна гулянка, стільки народу. Ага. Не знаєш, чого я на неї не кричав знову, а? Щойно ж помирилась. Просто нерви здали. Стільки років жити в напрузі. Хто ж витримає? Ліда, ти в курсі взагалі, що це вона... через мене все? Це я не можу. Танька вона все може. Ми стільки намагалися. Потім Левка встановили. А тут знову косяк. Я ж впоратися з пацаном не можу. Ти потрясний мужик. Добрий, веселий, красивий. І я про такого навіть мріяти не смію. Що? Ти зараз серйозно? Абсолютно. Щось, Лідо, набрався, по-моєму. Я піду спати. Дякую тобі. Стоп. Я тобі поможу. Я нормально. Я сильна. Ходім. От сюди. Ой, стій. Стоїмо. Стоїш? Стоїмо. Ширма теж стоїть. Чудово. Пробач мені. Мішку, пробач. Ти чого, Ліда? Пробач. Ти чого? Я більше чекати не можу, пробач. Нічого собі. Пробач. Все добре? Що ми наробили? Ти просто зробив мене щасливою. Ти вибач, будь ласка. Подивись, там в ванні нічого не забули? Наче нічого. Ну, добре, я речі зібрала, бери. Ходім. Доброго ранку. Доброго. Лід. Спасибі тобі за прекрасні вихідні. Ми вже поїдемо. І що, навіть не поснідаєте? Пробач, купа справ у місті. Па-па. Але в мене все готово. Між, до речі, ти сирники з чим любиш? Зі сметаною чи з варенням? Я щось не хочу. Ми поспішаємо, Лідо. Бувай. Приїжджайте ще. Ага. Обов'язково.
Нічого собі повороти. Скільки вона в тюрмі відмотала? 12 років. 12 років? Слухай, слав би ти її нафіг. Навіщо тобі мати злочинниця? Вона весела, а що? Так, нарегочися. Тут не знаєш, як від двох предків відбитись, а в тебе їх вже троє намалювалося. Реально ти попав. Ти не порівнюй. Ну, вона крута, реально. Вона, якщо треба, може будь-кого на місце поставити. Може матом по перше число покрити. І взагалі, вона на злочинницю зовсім не схожа. До речі, вона мені ноут новий купила. При бабках чи що? Ну, типу. Я її спорткар новий розбив. Вона мені навіть слова не сказала. О, дивись. Привіт. Привіт. Балетна наша прийшла. По-перше, вона не балетна. А по-друге, вона контемпом займається. Ти що, запав на неї чи що? Та ну, ти серйозно, бро? Відвали. Та ну, Льов, я ж по-дружньому. До маршрута. Тимофій Іванович, замін. Дівчина, там старий упав, за серце тримається, хрипить. Поможіть йому. Колю, за мною. Проходьте, дівчино, проходьте. Ви почитати мені прийшли? Ну, до вас я пізніше зайду. Ви не підкажете, в якій палаті Анна Георгіївна Будко лежить? А, це в кінці коридору, у ВІП-палаті. Дякую. Будь ласка. А у вас тут миленько. Добрий день, Анно Георгіївно. Добрий день. А ви хто? Ми знайомі? Я новенька. Прийшла ось почитати вам. Який чудовий день сьогодні. Щойно син пішов, а тепер ось ви. Син? Піклується про вас? Так. Відвідує мене 3 рази на тиждень. Якби не серце, взагалі б не відпускав від себе. Але тут постійний догляд, ви самі розумієте. Як чудово, що син вас любить. Такі, як він, велика рідкість. Так, дитинко, сама не натішуся. А що ви будете читати? А ви вгадайте. Отже, 27 лютого 1815 року дозорний Нотр-Дам-де-Лагард повідомив про наближення трищоглавого корабля «Фараон», що йшов зі Смірни, Трієста і Неаполя. Ліда, я прийшов сказати, що... що не треба було так вчиняти, що... що я люблю Таню, я винен. О, що там іще? Це все було помилкою. Мішка. Ліду, я... Я знала, що ти прийдеш. Все. Все, я не можу, Ліду, я Таню люблю. Що в неї краще? Ноги на курсі? У мене теж ноги. Все.
До чого тут Ноя? До чого тут Ноя? Я люблю, у нас син, у нас сім'я. Сім'я? Там, де тебе пиляють кожен день. Ну, ясно, вона для тебе подвиг здійснила, від материнства відмовилася, але це не подвиг. Я б для свого коханого чоловіка ще більше б зробила. Все, Лідо, все! Випий заспокійливе, лягай спати. Заспокійливе? Так, це вихід. Ось що ти робиш? Не смій. Не смій. Дев'ятий клас. Підготуватися до тестового екзамену. Ну так, готові вчитися 3 рази на тиждень. Домовилися, а можна уточнити ціну? Так дорого. Ні-ні, ми згодні. Так, добре. Завтра о 5:00. Угу, до побачення. Льовчику, привіт. Привіт. А в мене чудова новина. Яка? Я знайшла тобі репетитора з математики. Нащо? Як навіщо? Я ж сказав, я все сам складу. Ага. Ти нам кажеш, сам складу з вересня. І що? Словом, нам потрібен репетитор. Це не обговорюється. А зараз ти сідай, і я буду годувати. А де Міша? Пішов в спортзал записуватись, уявляєш? Криза середнього віку? Нічого, спустить там пару, це добре. І взагалі, фізичні навантаження – це дуже корисно. Помагають позбутися стресу. Угу. А стрес – це я, так? Ну от чому одразу ти? У твого тата дуже відповідальна і важка робота, бери. Дуже відповідальна і важка робота стоматолога. Відкрити рота, а на ніч вип'єте таблеточку. Твій батько – прекрасний спеціаліст, чудовий лікар. До нього запис на 3 місяці вперед. Тань. Я знайшов свою справжню матір. Що? Вона приходила до мене вчора ввечері. Правильно, Дантес, правильно. Я знаю, що ви хороший син. Ви хто? Зустрінемося у пеклі, Анно Георгіївно.